Добрий день, дорогі телеглядачі. Зараз у нас програма «Духовне джерело» і ведучий протерій Роман Колерніков, настоятель храму міста Сваляви Всіх Святих, та гість нашої передачі протерій Василій Бабець, священнослужитель свята Троїці Кирило-Мефодіївського монастиря міста Сваляви, практичний психолог. Ну, сьогоднішня тема нашої передачі, я думаю, одна із самих актуальніших на сьогоднішній день, яка нас цікавить, яка нас турбує, яка нас дійсно бентежить, це необхідність духовного виховання наших дітей. Не тільки, як кажуть, в нашому житті сімейному, ну, в частності ж і в школах, і той практиці, яку ми восприймаємо. Я думаю, отець Василій, недаром ми його сюди закликали, практичного психолога, він нам дасть багато порад, я думаю. Думаю, тих порад, які дійсно цікавлять сьогоднішню молодих батьків, і не тільки молодих батьків. І тому ми будемо обсуждати, я думаю, любі теми, які нас цікавлять. А в частності, я теж є молодим батьком, да, якого є діти, і до якого звертаються як до священнослужителя з деякими порадами, як священники, як дійсно виховувати дітей, в якому плані, чи наказувати їх, чи не наказувати, чи привчати до молитви. І тим самим, в першу чергу, це є самим основним в нашому житті, тому що діти – це наше все. Діти – наше майбутнє, я не знаю, діти – наша радість. Ну, інколи сенс буває нашого життя. Да, інколи буває навіть іскушення. Так що, отець Василій, я не знаю, ну, давайте ви зробіть якийсь невеличкий вступ. Давайте архітектуризуємо ті основні проблеми, які інколи виникають з нашими дітьми під час нашого духовного виховання, а навіть просто навіть світського виховання. Радий вітати наших телеглядачів, радий, що ви знайшли все-таки час подивитися нашу програму. Ми піднімаємо в дійсності дуже надзвичайно глобальну, масштабну, величезну тему, на яку багато написано книг, зрештою, решт. Багато хто говорить, спілкується, але час носить якісь корективи. Діти ростуть, вони не стоять на місці, змінюється все. Світ взагалі техногенно міняється, і ми десь не встигаємо навіть за нашими дітьми. І ця проблема, саме проблема батьків і дітей, вона піднімалася з давніх давен. Ще колись Достоєвський, пам'ятаєте, написав свій твір «Батьки та діти». Ну, в оригіналі воно звучить «Отці і діти». Ці теми постійно обговорювалися, вони були завжди актуальними, актуальними лишаються по сьогоднішній день. Я думаю, ну, глядачів, які зараз дивляться наш ефір, нашу передачу, у них буде також дуже багато запитань. До речі, ви можете їх присилати, внизу на екрані є адрес електронної скриньки, куди ви можете надсилати ваші запитання. Я думаю, що ми навіть всього за сьогоднішній день, за сьогоднішню передачу охопити не зможемо, тому що тема надзвичайно обширна, але таки постараємося основні аспекти вихватити. Ще найбільше ми зустрічаємося, що найбільше нас болить і найбільше цікавить. Це взаємовідносини, думаю, стосунки з нашими дітьми, а також найголовніша одна з проблем сьогодення, сучасності – це духовність. Дуже добре, да, дійсно. Ну, давайте розпочинати передачу. І одна із основних питань, які виникають зараз у нашому житті, коли з'являються діти. Діти для нас – це крест чи спасіння? О, знаєте, дуже цікаво, так у суспільстві можна зустріти дуже такі самі полярні, найрізноманітніші думки, вирази на цю тему. Одні дітей взагалі сприймають як дар Божий. Багато батьків, ми знаємо, коли не можуть мати дітей, вони йдуть в першу чергу до священика, йдуть у храм, просять благословіння, просять помолитися над ними і лише після того звертаються до лікарів. Є взагалі такі зараз дуже модна течія, пішла, до речі, в суспільстві, що молодь говорить, що ми хочемо пожити для себе, нам діти не потрібні, ми хочемо побачити свій, зробити кар'єру, а потім, може, ми будемо щось за дітей думати. Це взагалі, ну, з моєї точки зору, і не тільки з моєї точки зору християнства, взагалі цей другий підхід є неправильним підходом. Тому що діти в дійсності є даром Божим. Ми можемо бачити, наприклад, священного письма і праведні Іоаким, і Анна, і Захарія, і Єлисавета, які вимолювали у Бога собі чадо. І ми бачимо зрештою решт, з ким ставали ці діти. Надзвичайно. Ну, да, дійсно, якщо так розібратися, ну, Ветхий Завіт і Новий Завіт, то дійсно в Ветхому Завіті було все основоположно на те, щоб народження було
Дітей. Там, до речі, вибачайся, що перебив, пам'ятаєте, оце, навіть якщо сім'я не могла мати дітей, їх всі презирали. Ну, не то, що так, по крайній мірі, їх рахували, не то, що презирали, там, як, тому що, ну, якщо взяти Захарію і Єлизавіту, ну, це ж були, їх рахували благочестивими людьми, але все ж таки щось вважалось, що вони десь загрішили перед Богом, да, бо не мали дітей, от іменно. Дійсно, ну, Ветхий Завіт був більш заточений під дітенародження, ну, основна то заповідь, яка була дана Богу, Адаму Єві, що плодіться і розмножайтесь. Звичайно. Новий Завіт трошки змінив цей підхід, тому що, як отець Василій казав, що зараз деяка тенденція є для нас діти, інколи є нашим крестом. Крестом тяжким, чи от іменно спасительним крестом, це вже, я думаю, вирішує кожен із нас. Ну, знаєте, ну, тесь Роман, тут, ну, цією думкою є різні погляди на дану думку. Хтось каже, що діти – це хрест. А взагалі, знаєте, я скажу тут більше, я піду трішечки далі, я скажу, що а цей хрест інколи ми робимо самі собі. Коли я хочу десь піти на пікнік, відпочити, погуляти, діти мені десь стають обузою, то потім вони мені в дійсності стають хрестом. А коли я виховання дитини починаю вже з утроби матері, тоді діти мені стають благословінням. Знаєте, це таке, як приказка народна говорить, що що людина посіяти, людина буде пожинати. Ви знаєте, да, от ми постараємося сьогоднішню передачу ці аспекти розглянути. З усіх сторін на них, да, подивитися. Звичайно. І подивитися на тих так, як дивляться люди. Ну, і ще очередне питання, яке я, от, в принципі, вполне нормальний чоловік, який може там не мати дітей, да, і там, які дивляться світські там на ті, як бігають діти. Дивіться, от, навіть можна сказати, не церковний чоловік, задає питання. А для чого виховувати взагалі дитину? Це образ і подобі Боже. Якщо воно ізначально образ і подобі Боже, значить воно вже ізначально закладено все виховання, це та цілісність, це та любов, це те саме. Чому? От ми виховуємо туди дітей. Нащо то ж? Цікаве дуже запитання, до речі, дякую, отець Роман. Дивіться, бачите, от це дійсно думка така побутує, вона має місце зараз, у суспільстві. А зараз тенденція зараз європейська, що да, хай діти самі собі ростуть, їх не можна наказувати. Так, їх не, да, там... не можна там нічого приривати, нав'язувати думку, що вони самі... Це ж от зараз основна така тенденція мірова, вона така існує, що в школі не можна там наказувати, що там домашні завдання. Та не тільки, навіть у сім'ї не можна. Я, до речі, був на семінарі і згадую, одна з моїх колегинь, вона працювала, якщо не помилися, в Угорщині. І саме по цій новій системі, що дитячий садочок, ну і вона розповідає, що я після там, ти почав з ними, ну як у нас зазвичай заведено, почала розмовляти, чи щось каже, колегиня підійшла і зробила зауваження, каже, ви нав'язуєте свою думку дитині, цього робити не можна, нехай вона розвивається самостійно. В дійсності таке в суспільстві існує, зараз це одна з модних течій, до речі. Ну, як вам сказати, у дитини в неї ще взагалі у молодшому віці, в неї немає сприйняття це добре, це погано. І ці всі основні критерії, цінності, моральні цінності, цінності людські, християнські, маємо дітям ми їх навчити. Ми маємо не просто, знаєте, як моралізатори вчити там, це я сказав і кулаком послу, бо це я сказав, бо я для тебе являюся таким неприкарним авторитетом. Це буде неправильно. Ми маємо в першу чергу особисто показати на власному прикладі. Я припустимо, іду з дитиною гуляю, так? Я бачу, що якась, ну, бідна жінка там, чи ще хтось може бракувати, просити якихось грошей. Або людина ще якась інша біда, комусь збирає гроші на операцію. Я можу дати дитині ту гривню, дві, не збіднію, реально не збіднію. Дитина йде, вона вже навчиться милостині, вона навчиться бути милосердною до інших. Вона бачить бездомну кішку, а я, ну, все одно десь хтось вдома залишається. Я кажу, іди нагодуй або бездомну собачку. Дитина ж учиться милосердю, співстражданню. Прекрасно, отець Василій. Ви знаєте, у мене теж думка по цьому поводу питання, да, чи треба нам взагалі виховувати наших, воспитувати наших дітей. Ну, ми ж імпоніруємо, сидить два священники, да, ми всі приближені до Бога, учимо молитися, як правильно, там, служимо літургії божественні, завершаємо ті таїнства. Ну, ми ж давайте не забувати, що у нас ще є іскушення. А хто у нас іскушає? Лукавий. Навіть спомнимо, простите, історію Адама з Єви. Діти Божі жили в раю, нічого не нуждались. У них була одна всього-навсього заповідь. Не нарушайте, не вкушайте дерево, познання добра і зла. Невже Господь ібо сказав, ібо ви мрете. Да, і не дозволяв їх вкусити. І хто їх іскусив? Змій, іскуситель. Да. І приступив, що Господь їх обманув, коли він сказав цю заповідь, що якщо ви умрете. Ні, по суті, вони умерли духовно. Але коли змій до них приступив і сказав, що вкусіть, вас обманують. Вас, ви не умрете, і ви не те саме. По суті, змій теж їх не обманув.
вони фізично то залишилися жити. От так само і діти народжуються, і вони не знають, як ви казали, отець Василь, що поїсть, вони не можуть оприділити, чи то добро, чи то зло. По відношенню навіть до себе, вони, от у них, мені здається, у дітей свої критерії добра і зла. Можна ж, дозвольте, я пару прикладів наведу. Ну, звичайно, але якщо можна, я так невеличку таку ремарочку ставлю. Так дійсно говорить, що не можна там в'язувати ще щось. І Господь ж нас створив вільними. Він нам людині дав вільний вибір творити добро чи творити зло. Інакше в противному випадку ми були б, ну, як там комп'ютер, який запрограмований виконувати якісь певні операції, і все. Ти зло зробити не здатен. Ти можеш здатен робити тільки добро. Оце ж тоді світ став би такий, знаєте, я так виражуся, може, не дуже влучно. Такий, він би став чорно-білим. Тобто людина, вона запрограмована зробити від пункту А до пункту Б, тобто все інше вона робити не може. Це був би біоробот. А так Господь створив людину свободною волею. До речі, якраз на це кінець 19-го, початок 20-го століття, пам'ятаєте, оце взагалі такі пішли броження, інтелігенція масово почала відпадати від церкві, і десь таки задавали різні такі лукаві, коварні питання, і задавали питання, що якщо ж Бог всемогутній, то чи може жінь створити такий камінь, який би сам не міг підняти. І тут це зразу я так прожу паралель між Євангелієм. Знаєте, це так, цей момент, що коли Христа запиталися, подать кесарю давати чи ні? Якщо скажеш давати, то скажеш, ти зрадник батьківщини, якщо скажеш не давати, бунтар. І тут також, якщо він не може створити такий камінь, значить не всемогутній. А якщо може створити, який не зможе підняти, значить також не всемогутній. Але оказується, що Бог цей камінь створив, це вибір людини, вільний вибір людини. Тобто я вільно вибираю, чи я йду шляхом добра, чи я йду шляхом зла. Я роблю добрі вчинки, чи роблю якісь погані справи. Правильно. Так і хто це должен навчити дітей? Батьки. Батьки, звичайно. Це батьки, тому що діти нам вручаються свого роду, знаєте, як так, на певний відрізок часу. Ми повинні дитину виростити, виховати, привити її любов до Бога, до суспільства, до інших людей, до церкви і відпустити в світ. Тобто дати якусь необхідну суму знань для життя, навчити її правильно жити в суспільстві, співіснувати з іншими людьми і просто відпустити в світ, як пташки вони звели гніздо, вилупили пташнят, вигодували їх, навчили літати і відпустили на власні тоді крила. Дійсно, виходить, батьки для дітей являються критерієм добра і зла. І от із цього виходить ж багато питань. Ви ж самі не раз цим сталкуєтесь, коли до вас приходять деякі батьки і кажуть, що а чому? Чому діти відповідають за гріхи батьків? Як це так? Вони несуть якісь відповідальність, якісь покарання і так подобне. Ну, якщо навіть наглядні приклади, якщо батьки займаються якимось неподобством, якщо батьки ведуть свою якусь неблагочестиву життя, ну невже чадо, дивлячись на їхню поведінку, на образ і подобі свого рода Божого, як, тому що батьки для дітей являються в один определенний період часу, це ж подобно було. Чому? Тому що хто як не батьки їх накормить, хто їх не батьки як одіне, обує, хто як не батьки їх подиме, коли навіть та дитина паде. Що не образ і подобі Боже, звичайно, воно так і є. Ну, і з того ж, от іменно ті критерії добра і зла, саме батьки повинні розуміти. Як вони повинні виховувати? Що вони хочуть бачити дитини? Ну, звичайно, вони не повинні плутати, як зараз це тенденція, як я кажу, це модні, що ага, щось батьків, яка є якийсь свого роду такий, не то що комплекс, що мої діти повинні бути найкращі від мене. Ага, я щось в своїй житті щось там недопрацював там, чи не зробив. Це тоді комплекс неповноцінності батьків, вони переносять на дітей і змушують їх зробити те, чого не зробив я. Да, і це велика тенденція зараз. Являється в сучасному світі. Багато батьків питаються нав'язати дитині то, що вона, в принципі, не розуміє, то, що вона не хоче, то, що вона, допустим, не. Навіть і не цікаво. Ну, батько хоче, от сам колись там не став художником, да, заставляє малювати ту там дитину, там чи ще не знаю, там фігуристом якимось. Ну, знаєте, це термін, до речі, так зроблено. Вибачайте, зроблено невеличку ставочку, переб'ю вашу думку. Знаєте, нам, батькам, дуже цінно знайти саме те, що в дитині є унікальне. Можливо, вона має повне право бути не схожою на нас. Вона має повне право, і можливо, і Господь дав якийсь такий дар, що вона проявиться в чомусь іншому, те, що може нам навіть не подобатися. Ми це маємо у дитині відшукати і допомогти цьому розвинутися. Допомогти. Я знаю приклад, припустимо, це навіть і книжка, що життя, ну, життя замечательних людей, з життя видатних людей, що часто бувало, як батьки в дитині помічали дар, припустимо, до музики. Вони розуміють, що ці місяці я не можу дитині дати того, до чого в неї є хист, талант.
Вони продавали все. Це, звичайно, це величезна, колосальна жертва батьків, якийсь певний період часу, все, що я збирав, все кинути і піти на нове місце, починати з нуля. Вони приїжджали десь ближче до більшого міста, там, де був кращий вчитель чи ще щось. Ти не віддавав цю школу, щоб з нього, щоб розвивати його саме цей дар, талант. Вийшлося величезний талант, і ця історія знає не один такий приклад. Це багато є таких прикладів. Так, ну зараз це дуже добре, коли батьки розуміють талант дитини, коли батьки розуміють страсть до дитини, і тоді вони до цього. Ну зараз ж навпаки, да, наоборот. Дитина хоче там, я кажу, займатися спортом, а її там гуманітарно якісь там кружки записують, ну, або навпаки. Там. Ну я і знаєте, протилежне інколи ставлення з дитини роблять ідола. Все, ну, що вона не захоче, я хочу сьогодні ходити одну в секцію, батьки зразу дають туди. Завтра ніч щось там не сподобалось, якісь вибрики дитячі, дитину вже дають в іншу, третю, п'яту. Тобто десь не шукаєш, що саме дитині потрібно, так, а інколи її примком потурають. Тоді який можна висновок хоча б зробити? Для дитини батьки це мають бути, мені здається, авторитетом, хоча б елементарно. Звичайно, це просто не прирікаємо, повинен бути авторитет, але у сім'ї дуже важливо правильно розставити духовні цінності. Бо дивіться, якщо батьки поставлять цінність грошей, і дитині вже з дитинства буде прививатися, що гроші – це є самоціль. Мені любою ціною їх потрібно заробити. Неважливо, чи я когось обдурив, чи я їх чесним або нечесним трудом заробив, але мені потрібно зробити гроші, щоб я мав там статус в суспільстві, щоб мене впізнавали, щоб я їздив на дорогій машині, кожен рік ходив відпочивати, там, чи літав, їздив на море, за океан чи ще десь. І тоді, якщо побудовані неправильні цінності, це як по-іванецький будинок, який збудований на піску, перша же буря його повалить. Тому я так вважаю, що першочергово ми повинні дітям прививати християнські і загальнолюдські цінності. Але тут криється... Так, питання до вас тоді, ви дуже хорошо повіли. Да, ну, а як прививати? Угрозами, розговорами, чи як наказаннями? От не хоче дитина, да, от, сприймати, от, батьки кажуть, що ті цінності, от вони дійсно, от, вони важні для тебе будуть. Важні. А він каже, так... Як же ж вони для мене важні? От в інтернеті одне там пишеться, там, а ще на Ютубі друге, да, Фейсбуку третє. Ви мені говорите вдома одне, а в школі робиться інше. Бо, да, це з цим як. Так, і зато я просто хочу довести, що це ж таки, в першу чергу, батьки повинні самі зрозуміти, що відбувається хоча б у той самий школі. Це, по-перше, там, ну, в садику, там, я не знаю, сам елементарний. Потрібно, знаєте, почати, перше, що почати, потрібно бути самому прикладом. Во, тому що, якщо я кажу дітям, що брехати не можна, то не дай Бог мені їм інколи сказати неправду. Вони тоді зразу вони почнуть супоставляти мої слова з моїми вчинками. Вони скажуть, що а він говорить, це робити не можна, а сам поступає. Значить, це можна робити. І з цього вивод який треба зробити? Що дійсно, ми не всі завершені люди, ми інколи грішаємо. І якщо ми таке робимо, навіть дитині, ми повинні показати, що за це має бути відповідальність. І знаєте, навіть сісти з нею, поговорити, що, ну, дати об'яснити. От признавати інколи свою помилку. Так, я поступив неправильно, я визнаю, що я це зробив недобре. Бо зараз, ну, буквально недавно їздили у паломницьку поїздку до Почаївської лаври. І, ну, так, ну, це все промислом Божим, як писав преподобний Авросій Оптинський, нічого ніколи в нашому житті просто так не буває. Зі мною якраз на сіні їхала молода дівчина, вона вчиться зараз у медичному коледжі. І ми так, ну, розговорилися на ті теми, які її цікавлять. Що... І проблема, знаєте, чому виявилася? Молодь не має такого словесного, тісного зв'язку з батьками. Тобто у нас різний світогляд, ми живемо в якихось різних полярних світах. Ми взагалі один одного, знаєте, чому проблема? Не чуємо. Я маю якісь свої цінності, свої ідеали. Я їх так проламую стіну, я не хочу почути думку дитини, я не хочу з нею навіть сісти і поговорити. Як там у тебе сьогодні в школі прийшло? З ким на перерві розмовляла? А про що там вчителька вас питалася? З ким ти стояла? А що у вас ще трапилося? З ким йшла додому? Що у тебе на домашнє завдання? Ми так... Ні, ну дійсно, батьків, звісно, да, ну, отець Василь, ви самі прекрасно розумієте, що батьки любі, якщо забирають дитину за школу, перше питання, що там було в школі? Це насчет цього, да, ну вони всі унікають тільки поверхності. Там, спрашували, що було в школі? Як у тебе? Добре. Добре, ну, слава Богу. Да. Добре. А що ти розумієш під словом «добре»? Це... І саток я тільки що говорив, що от іменно, якщо батьки будуть авторитетом, і як обично у нас виховання якесь, ну, тоталітарне буває, тому що дуже тяжко
Та й, в принципі, не тільки світським батькам, та й духовнику знайти от іменно підход до будь-якої дитини, яка підходить до тебе, там, з якимось порадою сповідається. Це дуже добре, коли ти став як духовним отцем і авторитетом, що вона до тебе прийшла з порадою. Зараз це, звісно, звичайно, заміняє нас соцсеті, і там і все, що нас окружає, ти соціум, він поглощає просто-напросто. А я задам питання. Давайте. Чому? Дитина шукає на відповідь запитання. Такі банальні запитання, які можна запитатися у тата, у мами, у сім'ї. Чому вона шукає відповіді на ці запитання в соціальних мережах? Тобто зовсім незнайомої, чужої людини, яку, можливо, за все своє життя ніколи навіть очі не побачить. Так воно ж, чому вони так шукають? Бо там іскренні відповідають. Якщо ти напишеш конкретне питання, тобі конкретно десятки людей відповідять. А якщо ти, допустимо, підійдеш до батька свого чи до матері, яка там зайнята своїми якимись житейськими роботами, цілий день працювали, там цілий день там вечором прийшли уставши, і дитина починає щось задавати, обично батьки відповідають: та тихо будь, дай помовчи, там що ти там розказуєш, що ти там було цілий день. Зразу на емоціях починається оцінювати. Або да, та, ну як коли там подростки подростають, там чи не знаю, а чи є ти там фраєрка, там чи фраєр, да. Ага, якщо є, розкажи хто. І починає сміятися, а що ти таку? І да, дійсно, і, ну, і десь не, не співрозуміння, починає десь як висміювати, і це потім, ну, образливо буває для кожної людини. Ми потихеньку підходимо до питання: вік дитини. З якого періоду часу він от іменно виховувати? Да, ні, не виховувати. От є ж по Євангелії, да, є там младенець, отрок, там, і вже ж там юноша, там, там, і так далі, там вже зросла людина. Це все понятно, там, до 7 років. Дитина, вона ж не сповідається, підходить до причастя. Після 7 до скільки там, до 13 років вона являється отроковицею і вже потім переходить у старший вік. Як, це, звичайно, по Євангелії написано, а в міру як? Як оприділити, коли дитина так переходить з одного, щоб можна з нею поговорити на цю чи іншу тему? Як оприділити дитину, тому що вона дійсно вже може зрозуміти і так далі? Як оприділити вік? Психологія взагалі говорить про психологічну зрілість. Інколи людина може застрягнути в якомусь певному віці і довгий час у ньому бути. Це все наука говорить, що цей вік можна оприділити по відповідальності самої дитини за свої вчинки. Тобто, якщо я, роблячи якийсь поступок, несу за нього, ну, там певний віковий період, вікова психологія, це всі взагалі періоди розбиває на певні групи, і там в кожного що, як це формується, навіть, бо на це впливають і біологічні процеси, не виключно тільки психологічні чи духовні процеси. І там вже йде певна відповідальність за якийсь конкретний вчинок, поступок, чи за свої справи. Дивіться, візьмемо для прикладу школу. Якщо дитина ходить до школи, вона вже повинна нести відповідальність за те, що в неї чи зібраний портфель до школи, що трішки пізніше, чи виконує вона самостійно домашнє завдання. Бо якщо щось, звичайно, є такі речі, які я не розумію, я йду питаюся до батьків, прошу пояснити мені. Чи там до однокласників телефоную і кажу, що щось там не зрозумів. Не дай списати, бо це безвідповідально, а поясни мені. І по цих критеріях визначається от така психологічна зрілість дитини. Бо списати, звичайно, легше, або там десь обдурити когось, чи сказати, ми там вдома зарозирили роботу, я не мав часу написати, або ще щось викрутитися. Чому елементарне даже самодисципліна, запізнення на урок. Чи я систематично запізнююся, чи я стараюся прийти вчасно до уроку, чи я, припустимо, навіть така самодисципліна, зранку я встаю трішечки раніше, щоб, ну, хоча б там хоч щось помолитися зранку, чи я краще долежу в ліжку, щоб сказати, я проспав, я не мав часу. Саме по цих критеріях і визначається вже така зріла особистість. Тобі ж зрозуміло, що вік дитини починається відповідальність, то і самооцінка. Самооцінка не просто дія, а самооцінка, що відповідальності за те, що якщо вона починає... Да, звичайно, ну так ми ж багато прикладів знаємо, що от самого там маленького возраста дитина, там люба там дівчинка чи хлопчик хоче допомогти мамі, коли там щось там на кухні там робить, да? Коли батько там косить там город там чи що, газону косилку взяться, дай там. Чи дрова рубає. Чи дрова рубає, так. Да. Ну він ще пікає, звичайно, дитина до цього питається, стремиться взяти то, а відповідальність за це от взяти то, я не знаю, газонокосилку там, щоб покосити так, щоб залишитися з якимись травмами, так, вона ще не розуміє, як це робити. І коли вона вже починає розуміти, що підходить і каже там, батько чи мамо, поможіть мені, підкажіть мені, як це зробити правильно, оце з цього часу, да, мені здається, определений вік уже самостійності починається, що можна, як кажуть, з дитиною, як кажуть, співпрацювати. Ну, звичайно. Але цей період часу не треба ж втрачати, мені кажеться, саме дитинство, приучати дитину до того, ми підходимо до того, що до
церковного виховання. Тут, до речі, я, вибачаюсь, так вставочку невеличку зроблю. Дивіться, дитина взагалі не має модель поведінки, модель життя в світі. Вона народилася, не пам'ятаю, хто це сказав, по-моєму, Жан-Жак Руссо, що це табула раса, тобто чиста дошка, на якій ми пишемо. Я не пам'ятаю, правда, можливо, я помиляюся саме в авторі. Діти дивляться на нас, і вони моделюють нашу модель поведінки. Якщо вони бачать, що в мене щось не виходить, я починаю нервуватися, зриватися, вони автоматично починають робити те ж саме. Коли вони бачать, що я щось там в хаті ремонтую, звичайно, хлопчики йдуть допомагати мені ремонтувати. І перша, найбільша, така найгрубіша помилка батьків, звичайно, дитина не вміє зробити так, як це зроблю я. Я десь починаю зразу зриватися, не витримувати, що іди не мішай, я це зроблю сам, тут може бути небезпечно чи ще щось. Задача батьків, от, припустимо, як педагог, воно ж з грецького приводиться, як людина, яка веде дитину за руку. Тобто ми повинні, всі батьки повинні бути мудрими педагогами, і я маю тені підказати. Тут її убезпечити, сказати, так, це не чіпай, тому що тут може бути, не просто сказати, що не можна чіпати все. Тут може бути небезпечно з тієї, з другої, третьої, п'ятої причини. Щоб в неї було розуміння, чому це небезпечно. І коли вона бачить, що я так на неї дивлюся, не зверхню, що я дорослий, я все вмію, а ти малий, ти нічого не вмієш, іди і не мішай мені, що ти не буде бачити отаке, можливо, навіть нетерпеливе ставлення, десь почав глибше дихати, примкнув слюну, закусив зуби і роблю це разом з ним, це, звичайно, займе довший відрізок часу. Це, звичайно, я, можливо, так не зможу зробити такий об'єм роботи, як я запланував, але перше, ми будемо мати контакт з дітьми. Вони потім мені будуть довіряти, вони будуть до мене підходити, питатися пораду. Вони... Ми потихеньку, батько, простіть, перебуваю вас. Да, ми потихеньку підходимо до теми нашої сьогоднішньої передачі «Необхідність духовного виховання». Дітини, тому що фізично виховати дітини ми виховуємо, вона в неї є опит, у неї там якісь уміння, вона це несе до кінця дні. І потім інколи навіть батькам кажуть, що ти мені не підказуй, ти мені те саме. А в духовному вихованні немає грані от іменно совершенства. Вона йде, людина постійно може духовно виховуватись. І навіть скільки б людині років би не було, чи там, допустим, 5 років, чи 55 років, вона постійно духовно виховується. І чому? Чому ж тоді от діти, навіть коли вже в возрасті, інколи приходять до батьків, до старших батьків і просять ту пораду? Чому? Тому що от іменно, може, вони виховані у духовному тому плані вихованстві, у духовному тому вихованні дітей, коли батьки вклали той свій труд, свій молитву ту саму духовну, приучили до Бога, приучили до церкви, приучили до молитви, тому що, звичайно, коли спілкуються там з батьками, зі священниками, дуже цікаво спілкуватися, да? От ми спілкуємося зараз, да? Дивляться нас наші телеглядачі, цікаво послухати, а коли реально приходять у храм Божий, чи навіть саме інколи стають там на ту саму молитву, як воно тяжко вичитати ті молитви, утренні там, чи вечірні, да? А постояти літургію. Ну, то і так тяжко виділити 2 години свого життя, да? Оце ж коли ж там батюшка закінчить отпуск. А всі ночне бдіння з літургії, так це взагалі. Одиниці взагалі на храм, в храм приходять. Ну, це так, тенденції, звичайно, нашого сьогодення. А якщо ми приучимо дітей до цього, ну, хай, я, звичайно, прекрасно розумію, що змалку, і, може, ви самі були присутні, коли приводять дітей у храм Божий, і діти там, ну, вначалі там стоять біля батьків, 5-10 хвилин їх вистачає, потім починають ходити по храму Божому, потім десь ляже, потім десь сяде на воні. Інколи, звичайно, деякі там прихожани там смикують, там дьоргають дитину, що нельзя туди йти, там, не ти куди побігли, мама, що ти там не дивишся, а мама сама стоїть і молиться. Да? Я, чесно, от, з своєї особистої практики стараюсь у храмі Божому строго-настрого приказав тим, сказав тим людям, прихожанкам нашим таким ревностним, щоб не трогайте дітей, вони вам не мішають? Не мішають. А вони кажуть, мішають мені молитися. Як один святий отець сказав, каже, дорогенька моя, каже, якщо ви почнете молитися, діти вам будуть не мішати. І якщо діти вам мішають, значить ви не молитесь. Так що, да. І це елементарне виховання, то починається що? Я думаю, з церкви, з молитви домашньої, молитви церковної. Дуже важливо, коли сім'я разом стає ранком молитися і вечором. І я теж є коротенький молитв. Звичайно, це ідеальний варіант. Да, такий, да. Святий Боже, помолись там, Отче наш, Богородець, там ще іншу коротеньку молитву, так поступово. Бо тут теж, якщо зразу так взяти і навалити на дітину, вона ж не витримає, навіть дорослий не витримає. Оці всі канони, ці всі правила.
Так, якщо ми будемо потихеньку, як у школі, спочатку в першому класі ми їх хочемо малювати рисочку вправо, потім ліво, далі кружечок, а далі хвостик домальовуємо до цього кружечка. І так само має бути в духовному житті поступово. Дейм Висток каже, рисуй, що хочеш, як ти вмієш. Да, і це одне із аспектів цього духовного виховання. Ну, ви знаєте, багато проблем існує в вихованні і духовного, і в нас же ж зараз дуже цікавий світ, тому що ми ж живемо під камерами, там, телефонів, там, відеокамер і так далі. І дуже велика, да, в медійному світі дуже велика огласка йде любої сім'ї. Особливо, якщо вона трошки десь, допустим, сім'я священника. І інколи такі питання, може, ви самі не раз з цими сталкували, що кажуть, що ось сім'я священників, а діти якісь невиховані, щось там і упадають якісь там пороки і так далі. Це значить, каже, якщо дитина така невихована, значить то і сім'я, і то священство таке, і так далі, і тому подобне. Що ви скажете на цю тему? Це взагалі, це психологія буде дитяча, є такий один момент, що суспільство взагалі до певних його верств ставить значно більші вимоги, ніж до всіх остальних. От, припустимо, державний чиновник, ми ж від нього там і маємо, що він був там без Сребреніком, що він там те робив, те, то, щоб він жив заради суспільства. Від священника, звичайно, вимагають святості. Не такої показової святості, а реальної святості, і не лише від нього, а навіть від його сім'ї. І тому от діти, стикаючись із світом сім'ї, і світом реальним, де вони виходять за межі свого будинку, за межі своїх квартир, вони бачать, що той світ, який внутрішній світ, який в них панує вдома в сім'ї, і світ реальний, це зовсім різні світи. Якщо, припустимо, вдома знаєш, що батьки вчать там, матюкатися не можна. Зранку там став повинен помолитися. Брехати не можна, красти не можна. А, припустимо, його ж ровесник з нього сміється, о, там святош, він там не бреш, він ще щось. І тоді дитина, вона ж, ми ж сталі, у нас стала психіка, в нас стали світолі свої цінності і орієнтири, і нам інколи навіть на ці речі ми не звертаємо уваги, тому що розуміємо, у світі ми всім подобатися не можемо. Навіть у середовищі апостолів знайшовся один апостол, який не сприйняв Христа. І тоді діти стараються, щоб показати своїм ровесникам, що ми нічим не відрізняємося від вас, старається опускатися до їхнього рівня, на жаль. Тому що десятьом легше стягнути одного до свого рівня, аніж піднятися до його рівня. І тоді дитина інколи на природі каже так, бо що навіть перепльовує своїх ровесників, щоб доказати їм, що я точно такий же самий, як і ви, я нічим не відрізняюся від вас. Просто у мене батько священнослужитель, тебе батько лікар, то там батько поліцейський, то взагалі простий робітник. І так, і тоді. Так бачите, ми перед цим в началі теми казали, що критерії добра і зла. Давайте приклади наглядне приведемо. Подростає дитина. Звичайно, поки там ходить вона дитячий садочок чи не ходить в такому возрасті, як кажуть, младенець. То що зрозуміло, що ми контролюємо, питаємося її вести. Вона приходить в возраст отроковиці, да, і та, як значить, критерії добра і зла. Що для дитини, давайте розберемося, тут як для дитини, що хорошо? Ми щось запрещаємо, бо як батьки, як священнослужителі той дитині, не можу їсти, допустимо, конфети, там, да, діатез. Там. А дитина взяла, наїлась, їй хорошо. І от вона її задоволення. Батьки кажуть, що то недобре, а дитина вас приймається як це мені хорошо, да, оце все, щось мене не то, да, щось мене учить не тому. Або наоборот, да, знає, що там десь лежать якісь там кошти, да, що можна взяти, щось купити собі. А батьки знали, що дитина потихеньку тягає, да, і там ізолювали тих нюансів. Дитина не може нічого знайти, нічого не може взяти. Для дитини то є зло. Ага, батьки злі. І от дійсно, коли вона виходить з соціум, і коли ті діти, які окружають, що кажуть, ти такий-сякий, він такий, та в тебе не вистачає там в голові, як то зробити, ми тебе научимо. І в першу чергу, як ми казали, що це от у мене батьки повинні бути авторитетом, неприкословінним, як от подобно авторитету Божий, як ми для кожного, в принципі, православного християнина, є повага. Повага, чти отця і матір свою, і Господь тим прозвив. Тут є цікавий такий момент, що, припустимо, для дитини, психологи так говорять, що коли дитина ще маленька, не ходить до школи, для неї такий безприкосновений авторитет – це батьки. Там, тато сказав, мама сказала, коли йде до школи, задайте своїх дітей, власне. Приходить до школи і каже, а давай ще цей рядочок напишемо, там, щоб почерк краще виробити. Каже, а Марія Іванівна сказала до цих пір написати. І більше не треба. Тоді ми розуміємо, що Марія Іванівна, тобто вчителька перша, взагалі вчителі, десь піднімається, стоїть на займають першу позицію, перший щабель взагалі у піраміді авторитетів. Потім пізніше у них починає авторитет грати ровесники, вулиця.
Уже вчителі не мають такого впливу, батьки не мають впливу. І тут дуже важливо, оцей, допоки у нас діти маленькі, не втратити цей вплив на батьків на дітей, вірніше. Тобто, щоб ми десь не втратили цю грань, цю ниточку, яка нас об'єднує. Да, у перехідний вік це дуже надзвичайно важкий вік для дітей. Вони навіть самі до кінця не усвідомлюють, що з ними в цей момент відбувається, що в цей час із ними є. Але ми, як дорослі, інколи, знаєте, повинні так з любов'ю не сходити до їхніх немочів. І, до речі, от є такий видатний психолог Маслоу, він взагалі таку склав піраміду цінностей, на самому нижчому щаблі стоять такі цінності, ну, щоб ми поїли, поспали, тобто такий, як говорять, інстинкт самозбереження. Потім, коли вона задовольняється цим, вона піднімається на якісь там культурні для неї цінності, пам'ятники архітектури, історія, культура, побут народу. І лише на самому вищому щаблі, коли мене це все буває задоволення, стабільність, безпека, і тоді я можу піднятися до духовних цінностей. Так, ну тоді питання до вас, отець Васильович, возникає само собою, як ми підійшли до цього. Чи потрібно взагалі? Ну, зараз ж теж є всякі течії, духовне чи світське образування. Дітям потрібно чи ні? Звичайно, потрібно. Бо на превеликий жаль. А може дійсно такі організувати церковні школи, щоб там вона фактично там, ну, навчили писати і все, давайте її учити церковно. До речі, є така практика церковних школ. Є, припустимо, знаєте, при Почаївській лаврі є школа перших-четвертих класів, де після якої діти йдуть у звичайну загальну освітню школу, але у цих школах, припустимо, у них як там закон Божий вчається, все, урок починається, закінчується молитвою, їх там сніданки дітям дають, обіди, діти перед їдою, після їди моляться. Ну, таке звичайне християнське життя. Є, знає, інша школа, це, я не знаю точно, здається мені, греко-католицька школа, це взагалі загальноосвітня школа перших-третіх, загальноосвітній навчальний заклад перших-третіх ступенів, це у місті Івано-Франківську, там є монастир, і при монастирі звичайна школа, де звичайні вчителів, як у тих, школа має акредитацію, як усі інші школи, там ліцеї чи навчальні заклади акредитують, але там викладають закон Божий, там викладають монахи-монахині, окрім таких звичайних вчителів і звичайних таких предметів, як у всіх загальних школах. І тут теж такий аспект, що діти обов'язково перед початком уроку, в кінці уроку помолилися, перед до і після де помолилися. І одна з головних умов для вихованців цієї школи – неділя. Обов'язково з батьками бути за богослуження. Обов'язково. Ну, це в ідеалі, звичайно. Це так, кожен би хотів би, щоб дитина його була вихована, чемна, була освічена і культурна. Ми зараз питання по поводу світського образування. Чи воно дійсно так нам необхідно, чи ні? Як ви думаєте? Давайте я пару слів повім. Я це сприймаю? Чи потрібно, чи ні? Ну, звичайно. І дивлячись, читаючи святих отців, які нам оставили свої духовні труди, багато хто із них вивчав філософію, культуру, історію, ту саму, я не знаю, ті художні якісь там твори, літературні. Тобто у них був аспект не тільки настроєний на сугубо духовне там вивчення там Ветхого чи Нового Завіта, а взагалі культурно. І з них получались прекрасніші богослови, прекрасніші святі отці, монахи навіть, і там архієрії, і правителі церкви. Мені здається, що все ж таки це світське образування необхідно для любого людини, не бачите, для дитини. Це подобне, можна порівняти його молоко матері, коли дійсно дитина тільки подростає, тільки навчається фундаментом того, що духовного всього світу. І тоді легше, мені здається, порівняти. До речі, я розумію, чому ви задали це питання, тому що я сам з таким стикався. Є така частина вірників, які взагалі, я вважаю це неправильно, вони кажуть, що ніякої духовної, вірніше, світської освіти не потрібно, не потрібно нам тільки завжди так думати за душу, виховувати дітей для Царства Божого. І тому що оці, вони кажуть, так, діти йдуть там в середовище дітей, які виховувалися не в християнській сім'ї, в них зовсім інші цінності, вони розвращають дітей, вчать їх поганому і тому далі, тому подібне. Ну, взагалі, розумієте, тут потрібно, ми чітко маємо зрозуміти, ми не можемо дітей виростити в таких парникових умовах. Ми дітям маємо показати правильний шлях у житті. Все рівно вибір добра і зла – це буде їхній вибір. Ми їм маємо показати, оце правильний шлях, це шлях неправильний. Так робити добре, так робити недобре. Все рівно вибір залишиться за нею. От згадаємо Чехова, Антон Павлович Чехов. Він ж виховувався, це була
зразкова сім'я Блочеса. У них навіть в домі була капличка, де особливо великим постом, там завжди священник служив літургії, літургійне передосвячення дарів. І пам'ятаєте, там він згадує в своїх біографічних цих записах, що їх було ж троє дітей в сім'ї, вони там співали в хорі. Там взагалі в них жили по уставу, там, припустимо, якщо було сироє дєння, значить було сироє дєння, без масла, без масла. І всі дорослі вмовляли сказати, це ангелики, це не діти. Але коли Чехов вийшов з батьківського гнізда, він ж писав, каже, мої батьки не впізнали. Він взагалі до церкви перестав ходити. Але ця творчість, те, що йому привело в дитинстві, ця така християнська культура, вона прослідковується в усіх його творах. І тому, припустимо, ну, для декого можна рекомендувати читати духовну літературу. Для декому, я не пам'ятаю, хтось з тих отців сказав, що для того, щоб обожитися, спочатку потрібно очоловечитися. Тобто ми спочатку з людини повинні здати загальні людські цінності, а на базі цих цінностей можуть бути якісь духовні ідеали. Бо якщо немає фундаменту, вони ж розрушаться при малішому, при перших же спокусах. Які звичайно, мені здається, це основа Нового Завіту, тому що, звичайно, в Ветхому Завіті хто ж був? Як кажуть, доступний до Тори, доступний до цих всіх преданій, писаній, там, пророчих пророків. Хто були? Священники, левіти. Там. Так, і, да, певний і, рід і все. Определенно та каста тих от іменно людей, які... Тобто, якщо ти був рибаком, значить твої діти теж були рибаками. Якщо ти був там пахарем, так та, воно так до цього йшло. Ти не міг бути більшим, да, ніж звичайно. Твій батько. Чому так воно так відносилось? І тоді, коли прийшов Христос в цей мір, хто, по-перше, прийняв іменно ту духовність і ті всі благословіння Сушистого Святого Духа? Апостоли. Апостоли хто були? Прості люди. Саме він показав, що благодать Божа, вона дійсно всеоб'ємлюща. Але між ними були і освічені люди. Да. Звичайно. Так я до чого веду. Так, благодать Божа, вона, як кажуть, зійшла на всіх апостолів, незалежно від віку. Чи були там старші апостоли, чи були менші апостоли, одинаково. Так само, нам здається, основна задача нашого виховання дитині ізначально, ну, звичайно, не, як кажуть, як ми вже говорили, що криками, угрозами, якимось ущемленням приведете до Бога. Якщо ми дитину так будемо казати, що ага, ти до церкви не пішов, я тобі то і то не зроблю, або то і то не куплю. Вони буде викривлене сприйняття Бога. Не як люблячого батька, а якогось тирана, який, якщо це не зроблю, не покарає. Там. Це ж, звичайно, неправильно. Це взагалі це антихристиянство, це не християнство буде тоді. Так, ну, отець Василій, так ви знаєте, все ж таки плоди радянської влади вони дали ці нюанси. Зараз ж багато, може, ви самі сталкуєтесь з цими, наші ж прихожани ж так само вас сприймають церкву як якусь там, ага, я чого ви не ходите до церкви? Та я такий грішний, я то все. Дійсно, я прийду до церкви, ще батюшка ще більше мене там накаже і так далі, тому подобне. А чому вони так говорять? Тому що дійсно немає того духовного. Це як інститут покарання церкви. Як порівнюють з інквізицією якоюсь, що зараз ми прийшли до церкви, зараз ми тут всі нас тут нашинкують там, за наше перерішення. Чому? Або чому там це проблема? Не можна, да, робити, це не може бути, так не поступай, так не молись, так постись. Тому що то було ущемлення цього духовного виховання, упустилося. Це зараз, звичайно, дуже добре, що фактично біля кожного храму є воскресні ті школи, там недільні ті школи. І діти все ж таки видять і приходять. Не так вони, звісно, звичайно. Ну, мені здається, що діти, в мене ж теж воскресна школа там приходить, там вначалі там прийшло одна кількість людей, там на другий раз прийшло там на треть менше, потім половину, потім вже там остається кількість невеличких дітей. Чому вони так приходять? Та мені здається, що все ж таки от діти сприймають церкву свого роду як, не знаю, волшебство, а батюшка як волшебник свого роду. Да? І якщо вони прийшли до церкви, от вони хочуть побачити якесь там чудо, там, щоб батюшка зараз там поможе. Це від нас, наскільки ми це припіднесемо. Щоб не було це, знаєте, я приходжу як у супермаркет, у церкву, так, я тобі, Боже, свічку за 5 гривень, але ти мені маєш дати 12 балів на контрольні. Ну це буде таке, це взагалі магізм. Так ні, так от зараз ж, чому так воно тенденція зараз, ми сталкуємося з цим напряму зараз з таким вихованням дітей. І, звичайно, дуже добре, коли дитина знайде розумного священника, який виділить їй час свого там життя, там виділить свої там знання, виділить свої, як кажуть, ту любов. Не тільки раді своєї сім'ї, не тільки раді прихожан, які там теж приходять, а раді тих простих малих чад, дітей, і то
необхідність того духовного виховання серед дітей, воно десь принесе свої плоди, мені здається. Інколи нам чому батьки там навіть приходять, кажуть, я молюсь там за дитину, вона щось так росте, така, не хоче там учитися, не хоче там якось виховуватись туди. Ну якщо ж ми навчаємо і самі себе, і читаємо, що не одна ж молитва просто так не проходить, не означає, що Господь не чує. От зараз, то в даний момент, то нас, чи маму, чи батька, чи що дитина так, вона втікає кудись, то реального життя, да, втікає куди? У страсті. Ну зараз у нас повно страсті. Я навіть так скажу, дивіться, дитина була маленька, я питаюся, яка вона була. Гарно, чемно, слухняно слухалася. А потім? Ну, потім почала десь так трішечки відсторонюватися, а потім, а далі взагалі відбилася, відру кажу. Добре, а де той був момент, коли вона почала відсторонюватися? Чому? Що ви втратили, який зв'язок між дітьми? Тобто нам потрібно вернутися до вихідної позиції, де ми щось втратили. І звідти ми можемо почати щось виправляти. Так, я взагалі не можу на неї впливати. Так, якщо ви не можете вплинути на власну дитину, значить між вами є якийсь конфлікт, якісь неправильні стосунки, є щось... Або непорозуміння. Або вони не побачили у ваших словах, вірніше, у ваших ділах відображення ваших слів. Тому що ви говорили одне, поступали по-іншому, і ти не розуміла, що мене обманюють. А діти дуже критично реагують на обман. Надзвичайно критично. Да, мені здається, не тільки діти реагують на обман. Дорослі. Да, дорослі також, але все ж таки ми зараз у нас тема по поводу дітей, і все ж таки, ну, що стосується духовного виховання. І це дуже тяжкий і складний процес. Щоб навчити когось, потрібно навчитися самому. От бачите, ми до чого дійшли в сьогоднішній нашій передачі, що все ж таки основним прикладом для дітей є авторитет батьків. Якщо ви хочете самі побачити образ і подобія Боже в дітей, значить що? Станьте самі подобним такого. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина була чемна, вихована, культурна, не знаю, освічена, постарайтесь самі цьому навчитися. Да, звичайно. У нас часу зараз немає, тому що життя... Стоп. Я скажу, людина завжди знаходить час для того, для чого вона дійсно його хоче знайти. От. Якщо для нас діти являються одним із самих ціннішим даром... Чи Фейсбук для мене цінніший, чи дитина? От це потрібно вибрати. І спасінням, до чого ми казали, а не крестом, що на тобі Господі дав крест. Інколи ж теж буває таке, що батьки вималюють у Бога дітей, а потім не знають, що з ними робити, тому що дають там, а діти... До речі, вибачаюся, є багато випадків, де батьки хочуть дітей, усиновлюють дитину, а через певний період часу привозять і кажуть, заберіть її від мене, я терпіти її вже не можу. Так, ну і давайте підходимо вже до завершення нашої передачі. Що хочеться побажати? Ну, побажати першу для батьків розуміння. Розуміння дітей. Незалежно від того, в якому возрасті дитині, чи там 5 років, чи 10, чи 15, чи 25, а може навіть 50 років дитині. Тому що всі, поки батьки живі, ми всі ми діти. І мені здається, подобне побажання для дітей, щоб вони зрозуміли інколи батьків, а не були такими ж вимогливими казати, що ти мій батько, дай мені то. Ти мій батько, ти об'язан мені то зробити, довжен, тому що у другого є, у мене немає. І от іменно, якщо буде взаємопорозуміння між дітьми і батьками, тоді той духовний пласт духовного виховання буде само собою для людей, для дітей, в частності для батьків зрозуміли, і буде, по-перше, приємним. Приємним. Тому що, як я вже казав, що молитва, воно не так просто. І та молитва, як і вдома, так і в храмі Божому, так і взагалі, воно дуже є приємним, якщо ти з Богом. А якщо ми з Богом, то там усі, як кажуть, прегради можемо преодоліти. Може, ще ви пояснюєте? Так, звичайно, бо так як в нас така тема була про духовне виховання, взагалі для чого потрібна ця духовність, то я згадалися мені слова єромонаха Романа Матюшника, який сказав, що без Бога нація – це натовп, який об'єднаний пороком, або ж сліпий, або ж глухий, або ж іще страшніш жорстокий. Тому дуже важливо це нашим дітям перевити цю любов до Бога, любов до церкви, взагалі любов навіть до людей. Да, любов до людей, бо тому що в нашому відношенні до ближнього проявляється наше ставлення до Бога. І тому я би попросив батьків таки старайтеся знаходити час для ваших дітей, сісти з ними, поговорити, десь разом спільно піти з дітьми, з сім'єю,
коли у вас буде цей контакт, буде спілкування, діти вам зможуть відкрити дуже багато таких потаємних глибин власної душі. Навіть не тільки до церкви разом піти, а той самий кінотеатр, Не тільки неділю, що ми там за шкіркою тягнемо в храм. Ні, ми... На спортивну площадку піти, та вспомнити, коли ти сам був молодий. Це дійсно, і тоді буде реальне спілкування між дітьми і батьками. Ну все, на завершення, з вами був протерій отець Василій Бабець і протерій отець Роман Кулерніков. Всім було приємно з вами спілкуватися. Я кажу, до нових зустрічей. До побачення.